Це не Беркут, це не Беркут, хто це такі? Хто це такі забирають? Хто це такі в формі? Хто вони такі? Вони рвуть. Хто вони такі? Беркут знову нападає. Так, намет один розірваний. Ой-ой. Дивіться, п'яних нагнали сюди. Менты ларюги. Ларюги, менты. А семерка ходит и говорит мне, чтобы я не выступала. Ти бачиш чи ні? Зарахуйте його, він за метром. Прикиньте по-другому. Що ти таке? Затримайте цю зброю! Варюга! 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 Менти ларюги! Варюги, менти! А семерка ходит и говорит мне, чтобы я не выступала. Жарикова! Там же там шум! Жарикова! Жарикова! Жарикова!